В армії я з 11-го року. Було так чутно, аж здригалися стіни. Я усвідомлюю, що наша частина – є бойова частина. Я вирішила пов'язати своє життя з військовою службою і знала, що мені треба носити форму. Я навчалася на факультеті Запорізького юридичного інституту. Я знала, що я буду це робити. Служила у повітряних силах, радіотехнічних військах міста Севастополь. Коли почалася анексія Криму, нашій частині запропонували вийти з міста Севастополь до міста Одеси. На той час у мене завершився контракт там. Тому я повернулася додому, до Запоріжжя. У мене залишився назавжди спогад, як вночі, у першій годині, це було у місці дислокації біля міста Маріуполя. І як почали до мене стукати в двері і кричати: «Обстріл, обстріл, може прилетіти». Вибігаю, що каже: «Обстріл, там недалеко, біля наших позицій». Було так чутно, аж здригалися стіни. І це так мене вразило. Незалежність – це, по-перше, для України – це ставлення її народу до своєї держави. Це коли людина, громадянин країни, розуміє, що він вільна, що він незалежна, що це його країна, і намагається зробити так малими діями, як хто може зробити так, що країна буде процвітати, буде надалі вільна, від кого не залежати в повній мірі.